Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 2. 1 miliard dolarov. 1 miliarda dolarov. Jeden milión 600 tisíc. 1 milión 600 tisíc. 24 мільйони і 25 мільйонів. 24 мільйонів. А 25 мільйонів. 300 мільйонів. 300 мільйонів. 400 мільйонів. 400 мільйонів. 500 мільйонів. 500 мільйонів. 22 мільйони, 23 мільйони, 24 мільйони. 22 мільйонів. 23 мільйонів. 24 мільйонів. 100 тисяч гривен. 100 тисяч гривень. 800 тисяч 900 тисяч 1 мільйон. 800 тисяч 900 тисяч мільйон. 100 тисяч 700. 100 тисяч 700. 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів. 800 мільйонів. 800 мільйонів. 900 мільйонів. 900 мільйонів. Мільярда. 1 мільярд. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривен. 1 мільярд доларів. 1 мільярд доларів. 1 мільйон 300 тисяч. 1 мільйон 300 тисяч. 24 мільйонів. 24 мільйони. А і 25 мільйонів. 25 мільйонів. 222 мільйони. 222 мільйонів. Перфектно.